Микола Тищенко – це тепер як бренд «Слуги народу». Нащо вам цей тягар? В країнах Європи теж порушують карантин. І теж політики це роблять. Вони сплачують штраф, вибачаються, і на цьому все закінчується. Він дурний чи кон'юнктурний? Хто? Шевченко. Ну, не те, ні інше. Просто Євген хоче свою політичну кар'єру будувати окремо. Нащо там сидів Ярестюк? Набирався досвіду. А ви бачите ознаки, що команда розсипається? Зеленський без Разумкова президентом став би. А от Разумков без Зеленського спікером не став. Євгенія Кравчук, народна депутатка і, як кажуть, досить авторитетна людина у фракції «Слуга народу». Дякую за комплімент. А ви відчуваєте, що так воно і є? Ну, принаймні, мене в фракції знають, і з самого початку я в партії працювала, тому нормальні зв'язки і заступник голови фракції, тому, в принципі, в керівництві. Ну так, а як так вийшло, що одразу заступниця? Як ви так одразу себе зарекомендували? Ну, я ж працювала в партії з самого початку і була в кампанії, угу. Керівником прес-офісу, тому, ну, логічно, що в мене багато якихось зв'язків було. І, ну, в мене такі, мабуть, схильність до якихось організаційних моментів також є. А якраз на посаду заступника голови фракції треба людину з, ну, з таким організовану, знаєте, як, перепрошую, піонер-вожат. От трошки. На початку всі такі були як зайчики, слухняні, голосували, там, тиснули ці кнопочки. А зараз трохи дисципліна, вона вже пішла от... Зростає суб'єктність у народних депутатів з кожним днем. Ну, але насправді, якщо подивитись по дисципліні і там навіть як хто відвідує, то це просто зважайте, що якщо хтось у «Голосі» чи в «Солідарності», там двоє депутатів не прийшли, бо вони там захворіли, чи якісь персональні в них причини, ну, то це там 10% від фракції. Просто у нас 10% – це 20 людей. І це, ну, одразу більш в числах, ну, зростає. Ну, бачите, вже ось з частиною депутатів ми попрощалися. Там, не знаю, скільки у нас було, 5 чи 6 виключень. Зараз, я думаю, що ще буде мінус один у вигляді Євгена Шевченка. Євгенія. Це фракція ініціює? Це, все ж таки, це його бажання було, я чула. Ну, скажімо так, це, знаєте, от в голлівудських розлученнях є така, значить, термін, там, непереборні обставини, неможливо бути разом. От це той випадок, коли ні Євгеній не може бути фракція, ні фракція, в принципі, не може бути з ним. Як він пояснив, чому він поїхав до Лукашенка? Ну, те, що він пояснив, і те, що, ну, там є в об'єктивній реальності, то, я думаю, просто Євген хоче свою політичну кар'єру будувати окремо, самостійно, і для нього це такий був хайп, привід. Ну, але треба розуміти... А він вважає, що він просто настільки впізнаваний, потужний. Тут треба зрозуміти, що Лукашенко, він був цікавий не просто як Євген Шевченко, а як депутат від «Слуги народу» партії Володимира Зеленського, Євген Шевченко. Провладна партія. Тільки, так, в такій кореляції. Бо, ну, зверніть увагу, там, наскільки був яскравий Олександр Дубінський як політик. І, ну, от зараз практично, що ми десь, ну, телеграм-канал він веде, там, в Ютубі записує, але, в принципі, набагато менше до нього уваги. Тому от він, сам титер... Він дурний чи кон'юнктурний? Хто? Шевченко. Ну, не та, ні інше. Я б не сказала, що він дурний. Сьогодні показує, що на сьогоднішній день 36% українців хотіли би бачити вас, Олександр Іванович, своїм президентом України. Це ж не просто так, це соціологія, це наука. Тут просто, знаєте, в якийсь момент він, очевидно, зрозумів, що там ціннісно і з якимись такими основними орієнтирами, ну, він, мабуть, ближче до фракції ОПЗЖ і вже перебування, ну, просто неможливе. Ну, були ж ті дзвіночки, да, він же ще на ефіри оцих пропагандистів російських ходив. Так, він єдиний, да, народний депутат з нашої фракції, який умудрився сходити на Перший канал там в вигляді включення. А от, наприклад, Ківа там, чи ще ряд депутатів, там Медведчук, той самий Козак, вони там постійно включаються. І, ну, не соромляться цього, скажімо так. Ну, то ж не «Слуга народу», то вже інше питання. Ні, але ти, принаймні, народний депутат України, і, ну, мені здається, що тут в першу чергу для вас це неприйнятно.
Ні, абсолютно. Я вважаю, що політики, такі як Кравчук, так, от перший президент України, вони можуть так включитись. Навіть він же ставить на місце Скабєєву і всіх цих інших пропагандистів. А от діючі політики точно не можуть підігрівати. І треба розуміти, що серед російських медіа практично не залишилось, ну, умовно кажучи, ліберальних. От «Медузу» вже визнали агентами іностранного влияння, вже прямо так написано в них на сайті. Ну, от я, наприклад, тільки коментувала каналу «Дощ», і то я попросила, скажу, у мене умови, я буду українською мовою говорити. Вони знайшли перекладача, це все перекладали, і я говорила українською мовою. Ну, короткий коментар, скажімо так. До іншого питання. Ваше улюблене. Чим вам дорогий Тищенко? Фракції, я маю на увазі. Наприклад, надувну ляльку ви берете. Ви знаєте, як з нею впоратися? Ні. Ні, я вам взагалі говорю. Ось ляльку ви берете, і от щоб знати, як, чи там, не знаю, ну, машину. Купуєте машину. Ви знаєте, як з нею ось впоратись, вам треба інструкція. От я собі розумію так, що формула ця Штайнмайєра – це інструкція, як сідати за стіл переговорів. Ой, як вам сказати? Бо це питання 2 років вже, воно постійно на порядку денному. Ну, він, а ви тримаєтесь і тримаєтесь за нього. Він обраний депутат як мажоритарник. От це тут зрозуміло. Точно він не через список, бо я як список потрапив. Але на керівні посади його призначають депутати «Слуги народу». Ну, він заступник, так, він заступник голови фракції. Ну, до речі, я так спілкувалася з його депутатами, він навіть таку компанію навколо себе створив, вони нормально спілкуються, ці депутати. Ну, принаймні, вони не скаржаться. Ну, тобто, вже якось знайшли між собою спільну мову. Він точно яскрава особистість. Мені складно сказати, що він став політиком. Мені здається, він ще політиком до кінця не став, але ну, точно доволі яскравий. Персонаж нашої фракції. Просто безперечно. Ну, але, ви знаєте, дуже складно відповідати за кожного іншого депутата персонально. І просто мені ну, деколи шкода, що ці от такі ситуації, в які потрапляють народні депутати, вони до певної міри нівелюють те, що роблять там, ну, ті, хто пишуть закони, сумлінно там себе намагаються поводити ну, дуже в таких рамках. От, власне, ви ж розумієте, що Микола Тищенко – це тепер як бренд «Слуги народу». І якщо кажеш «Слуга народу», зразу асоціація з Тищенко. Нащо вам цей тягар? Ну, це ж має бути якесь колективне рішення, правильно? Не можеш там я одним голосом вигнати. Ну, мені здається, треба було б знайти якісь, можливо, щоб він проявлявся в іншим способом, ніж на якихось таких керівних посадах. Але, тим не менше, от він ж на Закарпаття перейшов, він зараз дуже активно займається. Там ну, як перейшов? Вже... Перевели? Ну, перевели. А це що означає? Це соціальний ліфт пішов в мінус? Чи як? Як це на західний напрямок? На захід. Ну, це що означає але для його менше, кар'єри? Але це мінус? Це така ж сама керівна посада, якщо говорити про області. Це ссылка? Звичайно, я думаю, що Київ йому більш цікавий, ніж Закарпаття. Угу. Ну, тим не менше, там уже якийсь Віндроус буде літати в Ужгород. Ну, плюс людям, які живуть на Закарпатті. Угу. Плюс. Ну, він з інфраструктурного комітету. Який там якийсь ну, Віндроус буде. Буде авіасполучення. Буде там Укрзалізниця. Ну, він з інфраструктурного комітету. Треба вміти добиватися, вести переговори. Ага. Там якісь, не знаю, по-моєму, «Укрзалізниця» щось вже якісь теж оновлює якийсь маршрут. Я не знаю, наскільки його роль там, але принаймні він про це комунікував. Ну, від цього ж краще, а не гірше. Подивимося. Ні, ну якщо в нього такі впливи, фестиваль, такі можливості, фестиваль то може Бога, його по всіх регіонах самих зробити. Таких забитих запустити, щоб транспортне сполучення налагодити. Ну, я думаю, що транспортний комітет має багато своїх членів, можуть пороз'їжджатися. Фестиваль Богра, що там організує, теж нормально. Все ж таки, хочеться від вас дізнатися, оці діалоги всередині фракції, коли обговорюють його зашквари, ну, я по-інакшому не можу сказати, які лунають аргументи на його захист, щоб залишити його у фракції? Ну, якщо брати оцей конкретний приклад про святкування дня народження, то, ну,
насправді там в країнах Європи теж порушують карантин, і теж політики це роблять. Вони сплачують штраф, вибачаються, і там на цьому все закінчується. Можливо, через те, що це вже не перший раз, виникає така ну бурхлива реакція, скажімо так, у суспільства. Але якщо подивитися, ну просто це без суспільства. Ну, ні, звичайно, бо суспільство не проводить, очевидно, більшість із людей не знімають номера в, там, на, для дня народження. Ну, тим не менше, якщо подивитись без там, прізвища і без якоїсь суб'єктивної там, ставлення до цієї людини, то, ну, в принципі, це не те, за що ну от варто ставити питання про виключення. Чомусь питання про виключення із фракції «Солідарність» Герасимова ну журналісти не ставлять, хоча людина 6 років не декларувала віллу в Іспанії. Це взагалі після прийняття відповідного законопроекту стане чуть ли не на європейську солідарність під тюрму. Переходимо. Ні, я вам плавно хочу ні, то до них є питання, розповісти вони будуть до того, задані, що та. Будь-який зашквар, ну, умовно кажучи, та, зашквар «Слуги народу», він в 100 крат цікавіший, ніж найгірші дії опозиції. Чому? Бо при владі яскрава партія прийшла на там як контреліта як і так далі. Ви не чуєте, як опозицію критикують? І з європейської солідарності депутатів. Чесно кажучи, депутатів. Ні. Бо можливо, вони не цікаві. Ні, я підозрюю, просто до кожного вже є цікаві. Свої питання. Я ж не можу вас там питати за Герасимова. Да? Тому я питаю за Тищенко, які розмови точаться всередині фракції щодо нього. Я би не перебільшувала кількість розмов. Бо насправді мені здається, що і для суспільства, для людей, які нас дивляться, більш цікаво, які ми закони будемо приймати. Та що, уряд, що уряд робить там для вакцинації, для там економічного зростання, ніж вижену Тищенка, не вижену. Це справедливість перед законом. Знаєте, це як чергу, серіал, цікаво. Який цікаво дивитися. Ну і чомусь вже там в жовті заголовки вони теж цікавіші, ніж якісь сводки про ВВП. Правильно? Те, що він кум Єрмака, допомагає йому, скажіть? Запитайте причин у Єрмака, бачу. Що він думає про свого кума. Ну, на вашу думку. Це йому допомагає в його кар'єрі? Ну, мені складно назвати, що це допомога. Я думаю, що це заважає Єрмаку точно. Те, що його кум Тищенко, це точно заважає. Бо його теж в інтерв'ю про це запитують. Постійно він має там якось ще виправдовувати, ще переводити, не знаю, ну, стрілки і унікальний випадок тоді, так? Ну, будемо робити, очевидно, висновки вже після, там, коли будуть нові вибори. Mm-hmm. Зараз все-таки, ну, мені здається, тут теж не можна, знаєте, отак от за будь-який випадок виключати з фракції, бо в нас, ну, таким чином повидьоргують депутатів, не буде монобільшості. Тобто, ну, він щось порушив закон, ну, я маю на увазі, якщо це не корупція, не якісь такі речі, які, ну, абсолютно там, якими мають займатися НАБУ, ДБР. Сплатив штраф, вибачився, неприємно, всі виправдовуються. Друге неприємно. Але це не, ну, не якась там кримінал, правильно? Це адміністративне правопорушення. Mm. Але те, що це нівелює якусь довіру людей, я це сама відчуваю, бо ну, завжди можна сказати, бо я людей прошу, носіть маски, дотримуйтеся, ваше здоров'я, пожалійте лікарів, і завжди можна сказати, а ваш цей не жаліє. Ну, це, звичайно ж, це аргумент емоційний, а не раціональний. Ваш колишній колега Гео Лерос його звинувачує в корупції і в зловживанні службовим становищем і постійно опубліковує плівки, фрагменти записів, де проводить паралелі між Тищенко, Єрмаком, паном президентом. Коля Тищенко. Я бультер'єр президент. Кум Єрмака, який з президентською булавою обіг всю Україну та наче президент вітав всіх з Новим роком з офісу президента. Дорогі українці, любі кияни. Друзі, всім привіт! Сьогодні від інформації, яку я вам розкрию, у вас волосся стане дибки. У мене є підтвердження серйозних кримінальних злочинів, які скоїв Коля Оболонський. Як ви до цього ставитесь? Скажіть, Гео Лерос, він дійсно викривач корупції? Чи його використовують в якихось там політичних ігрищах? От ви спостерігаєте за цим, ну, я не знаю, півтора роки, певно, що так?
Ну, більше року трошки вже, да, ця історія з плівками триває. Ну, тут треба ще відрізняти от такі якісь публіцистику і, ну, подачу матеріалу і якісь певні факти. Якщо дуже детально сконцентруватись на цих плівках з братом Єрмака, зрештою, жодних інших якихось доказів, що гроші якісь передавали, чи хтось отримав посаду, так ми й не отримали. Тобто це, ну, якісь плівки. Що собі там цей брат думав, ну, мало лі, може хтось там розказує, що він там, не знаю, троюрідна сестра Кравчук і щось там комусь в якомусь регіоні, ну, намагається, ну, умовно кажучи, продати, так? Є абсолютно незалежне національне агентство з НАБУ, так? З антикорупційне бюро. Будь ласка. Тож порушувалися справи, розслідувалися. Ну, теж не можна все, що відбувається в Телеграмі і в Ютубі, переносити, знаєте, от там в об'єктивну реальність. Насправді, в якихось от найближчі корупційні скандали, якщо говорити там про нашу команду, це був там ця ситуація з Юрченком і 13 тисяч доларів, чи скільки він там взяв за закон. Пушок далі, тепер можна кормити. І тут треба подивитися, як вони це докажуть в суді. Бо одне діло, ну, там заявити, і ми одразу його розслідування. Ми його одразу виключили, і тут взагалі не було якихось питань. Це там відбулося на наступний день чи через два дні. Ну, тобто одразу була миттєва реакція фракції. Ну, з так званими майданчиками Яценко теж був корупційний скандал. Там Поляков, ну, Яценко точно не наш депутат. Ні, про це заявляли Поляков і Скороход, яких ви потім теж виключили з фракції. Я не про це. Дайте все ж таки оцінку діяльності Гео Лероса, та, от з цими викриттями. Що це, на вашу думку? Бачите, ви мене просите дати оцінку іншим там народним депутатам. Ну, я думаю, що Гео теж прагне якоїсь уваги до себе і, можливо, якоїсь, ну, зверніть увагу, як себе веде Дубинський. Зараз все там розказує, що там слуги, ужасно, президент, все пропало. Ну, так само критикує і Гео. Але зараз я дивлюсь, що, ну, активність вона в рази зменшилась. Але однозначно, якщо чи є в Гео, чи в іншого депутати чи не депутати, якісь факти, то вони мають бути передані прямо в правоохоронні органи. Ми якраз працюємо, щоб була оця система, ну, балансу, check and balances, як в Америці, так? Щоб могли правоохоронні органи на будь-кого із можновладців завести справу, її продовжити, розслідувати і довести до суду. Зняли депутатську недоторканність, уже ці підозри виписуються генеральним прокурором без пафосу, без того, щоб людина швиденько втекла. Пам'ятаєте, як це збирали в парламент, там проголосують, не проголосують. Це все підписується генеральним прокурором за там відповідним поданням. Скажіть, а в самій фракції не цікаво було дізнатися, виступити таким третійським суддею між колишнім членом фракції Гео Леросом та і особами, яких він звинувачує в корупції? Ну, це ж створити якусь тимчасову слідчу комісію. Це ж ми не одразу Гео насправді виключили. Він був в фракції навіть після оприлюднення плівок, ну, доволі довго. І намагалися якраз, ну, так підійти як арбітри. Але коли це вже з часом перетворилось просто на якусь таку, ну, не те, що критику, бо я розумію критику, але образи президента з трибуни Верховної Ради, ну, тоді це неможливо бути, знову ж таки, в одній фракції. А було намагання розслідувати? Так, в нас була зустріч із, я пам'ятаю, ми збирали малу фракцію. Мала фракція – це голови комітетів і заступники голови фракції. І був і президент, був Єрмак, і вони давали відповіді, і президент сказав, що він, ну, довіряє. Єрмак сказав, що я тут готовий відповідати, я, ну, жодним чином не впливаю. Тому, ну, цей час був наданий для того, щоб саме розслідувати суть. Які висновки ви зробили з виборів на 87-му окрузі на Івано-Франківщині? Я не була на 87-му окрузі, бо багато моїх колег, 20 навіть народних депутатів, були там.
Я особисто знайома з кандидатом, який не переміг, і який там зараз пише ці всі листи, там? Ну, Шевченко. І ну, я вірю в чесність перемоги в Вірастюка. От абсолютно на 100%. І те, що там були підкупи з боку інших кандидатів, це також є, як то кажуть, доконаний факт. Ну, от зрештою ЦВК встановила результати і Вірастюк, я впевнена, що буде дуже хорошим народним депутатом. Я його слухала, його відповіді на з'їзді, коли ми його висували. От він дуже чітко розуміє, що він буде робити в Верховній Раді. От він точно знає в комітеті, не комітеті спорту, комітеті соціальної політики, якраз підкомітет, який буде займати, ну зараз є це підкомітет, але він буде за цим закріплений, реабілітації військових. От психологічної, фізичної реабілітації тих, хто пройшов в АТО і зараз в ВООЗ. Я зараз навіть більше про організацію виборів, бо це такий дуже яскравий показник, та, як у нас вибудована взагалі ця система. На вашу думку, чому це сталося? Там же ж і втручання в роботу виборчої комісії, і тітушки, і сам навіть Корнієнко казав, що треба звертатися, щоб розслідували правоохоронні органи. Та? Я маю на увазі, чому? От у вас в ЦВК, в принципі, величезна квота від «Слуг народу». Та? Чому не вийшло організувати сам процес? Такий правильний, прозорий, ЦВК гідний. Не, самостійно, так, члени ЦВК не організовують процес на 87-му окрузі. Учасники перегонів вибирають ті чи інші легальні чи нелегальні методи передвиборчої боротьби. От супротивник обрав нелегальні методи. Ми проти цього виступили, добились перерахунку, і виявилося, що дійсно тих голосів немає, які вкидали за цього іншого кандидата. Ну і так, наостанок ми вже доб'ємо тему Тищенко. От ця історія там, де він кричав одному з кандидатів: «Вставайте на коліна». Всі ростки сепаратизму в Закарпатті – це ганьба, це ганьба. Це прикарпаття. Це повалення, це призив до повалення конституційної влади. Це, будь ласка, хай вибачиться на коліна. На коліна! Це була відповідь на те, що той кандидат, інший, розходив по ОВК і розказував, що я господар Прикарпаття. Ага. Ясно. Приїхав інший господар тепер. Знаєте, кажуть, проти лома нет прийома, то от на один лом приїхав другий. Ну, це нормальне спілкування? Звичайно, це там більшості людей, очевидно, не дуже приємно чути. Але коли цей штаб веде себе так просто нахабно. От ви можете собі уявити, штаб кандидата знаходиться прямо в ОВК. ОВК – це окружна виборча комісія. От де незалежно вони мають там приймати рішення, а в нього там штаб в сусідній кімнаті, і він там, значить, їм ходить і розказує, що тут треба зараз показати, хто хазяїн Прикарпаття. Ну, з натяком, що це він. Ви завжди наголошували на тому, що ви хочете бути інакшими. Я маю на увазі «Слуг народу». Оця історія, знову ж таки, з виборами на 87-му окрузі. За кілька днів до виборів президент Зеленський спілкується з Вірастюком на тему ковіду. Звертається до нього, наче він там вже господар Івано-Франківщині, і питає його про темпи вакцинації. Ну, тобто такі моменти, на які мав би відповідати щонайменше очільник Івано-Франківської держадміністрації. Який сидів поруч. Так, який, до речі, сидів поруч. Головним-то був там Вірастюк. Яка ситуація з ковідом зараз там? Карантинні заходи, що були запроваджені Івано-Франківською ОДА та урядом, на щастя, виявилися ефективними. І зараз ми вже бачимо тенденцію на зменшення захворюваності та зменшення навантаження на медичну систему. Ну, можливо, він просто був найбільший за статурою, тому всі думали, що він головний. Але там поруч сидів голова обласної державної адміністрації, голова ОТГ. Ну, тобто це... На що там сидів Вірастюк? Набирався досвіду. Але якщо вже говорити, відповідно до закону, то
Президент – це посада політична. І він має право, в тому числі, висловлювати якісь свої політичні уподобання. Так, він є президентом усіх абсолютно українців, але він ж не приховує, що він, ну, от його партія, от «Слуга народу». Якщо говорити про міністра, це теж, до речі, політична посада. Ні, а це от уже зараз ви про якісь нові стандарти, точніше, старі стандарти. Це законодавство України, до речі, не ми приймали. Це законодавство України. Чи не має президент бути рівновіддаленим від усіх політичних партій, та, і надавати рівні можливості на виборах. Тому що, зрозуміло, коли людина з таким рейтингом, ну він, власне, і «Слуг народу» підтягнув парламенту, і знову цим моментом користається. Ну це рівність, ж додає бонуси, погодьтеся. Рівність гарантує закон. А президент може абсолютно там висловити, ну він ж там не агітував, будь ласка, люди 87-го округу, проголосуйте. Але якийсь сигнал дати він абсолютно як політична фігура може. Ну, тобто це нормально, так? Ну, це нормально для політики. А він є політиком. А для нової політики, яку ви від початку презентували? Не знаю, чи ви слідкуєте за виборами, наприклад, в Сполучених Штатах, то там всі одне за одного агітують. Ясно. Трошки про вас хочеться дізнатися. От ми згадали Вірастюка. Як ви в цей соціальний ліфт потрапили? Працювала з 18 років, знаєте, і паралельно вчилася. Насправді, я вже ж сказала, що я на час кампанії парламентської працювала в штабі, очолювала партійний прес-офіс. Я там фахівець комунікації, працювала з політиками, тому там логічно, що мене запросили, і мені дуже одразу була симпатична ця команда. Я скажу чесно, я не була знайома з Володимиром Зеленським, практично чого до президентської кампанії. Чого вас взагалі на політику потягнуло? Ви знаєте, це як, я вже забула, хто це сказав, що рано чи пізно, навіть якщо ви не цікавитесь політикою, рано чи пізно політика зацікавиться вам. Справа в тому, що я 10 років працювала в політичних партіях з політиками, як медійний консультант. Так? Тобто очолювала там прес-службу, заступником там з комунікації в партії була, там консультувала, віце-прем'єрів консультувала. І в якийсь момент, знаєте, як деколи журналісти стають піарниками, так деколи консультанти політичні переходять уже в інший статус і стають політиками. Я принаймні розуміла, з чого ця робота складається. Багато моїх колег дійсно не розуміли, що таке бути політиком. Хтось був директором школи, дуже хорошим директором школи. Зараз прекрасний голова підкомітету з питань середньої освіти. Ну і так далі можна продовжувати. Ви свого часу працювали з Сергієм Тігіпко, та? Так, допомагали йому в виборчій кампанії, коли він балотувався на президента. Зокрема. В 9-му році, так, коли він третім. Чи в 14-му також? І в 9-му, в 14-му. В 14-му також, так. Я от, власне, про 14-й рік. Що тоді вами керували, коли ви погодилися з ним працювати? Ну, те, що керувало в 9-му році. Це працювало 5 питання, років. Так, це більше питання до вас, як до медійника. Ну, я як почала з ним працювати в 9-му році, то завершила в 14-му. Так, але ж після цього був Майдан і його голосування от за ці диктаторські закони 16 січня. Скажімо так, це невеликий секрет, це можна відкрити, подивитися там по біографії. Я була в декретній відпустці якраз от на цей період. Я з ним тоді не працювала, просто бо фізично там народжувала, годувала, і мене донька народилася 30 січня, якраз тобто коли ви виборчу кампанію в 14-му йому не вели? Я вже повернулася, якраз вийшла з декрету, і в мене, до речі, абсолютно нормальні до нього там стосунки. Він нічого не зробив такого компрометуючого, він нічого не вкрав за ці роки. От жодний якийсь корупційний там скандал не був з ним пов'язаний. Я зараз навіть не про Тігіпка, тому що там у мене є свої думки щодо нього. Я хочу більше про вас дізнатися і про ваші маркери. Наскільки для вас це був такий момент принциповий, оці закони 16 січня? Для мене був принциповий, що він вийшов з партії регіонів, він вийшов з партії регіонів. І він зайняв проукраїнську позицію, коли починалась війна. Це дуже важливо. Я ж кажу, що це йому коштувало місця в Раді, бо він там не... Може, там пропонували і Герман засунути в список, і там ще, він сказав, ні-ні-ні, вибачте, я там йду своєю дорогою.
Потім... Але мені було, ну, все-таки, знаєте, це як закритий гештальт. Тут ми пропрацювали 5 років, абсолютно, ну, я він чесна людина, і, ну, от завершили вже фактично, коли, ну, партія не пройшла. Угу. Потім ви намагалися від Укропу потрапити у Київську міську раду. Ой, намагалися, це, знаєте, що таке жіноча квота. От коли прийняли законодавство, зараз воно вже правильно прописано. Уже в п'ятірці має бути не менше там 3-2. Да? Тобто ти не можеш всіх жінок запихнути хвіст списку. А в перші 50 будуть чоловіки. І просто коли складалися списки, якраз було нестача, скажімо так, жінок, щоб заповнити цю квоту. Я не збиралась пілотуватись, я теж тоді працювала саме в штабі як комунікаційник. Ну, але... Щоб вас просто засунули. Якщо треба, то треба нормальних людей, ми ж не можемо там просто взяти когось жіночу квоту. Ну, я до чого? Ну, я не планувала вигравати, так, скажімо так. Що, власне, партію Укроп пов'язували з Коломойським, та? Але потім я читала аналітику, там дивилася ваше голосування, і вже в «Слузі народу» вас зараховують до групи, ну, таких відданих людей Зеленського. Ну, я з Коломойським бачилась один раз на якомусь спільному заході. Мене, ну, нічого з ним не пов'язує. Угу. І, в принципі, він не управляв партією «Укроп». Він там був головою цієї якоїсь ревізійної комісії, чи комісії партійного контролю, якось так. Ну, тобто, ну, я з ним безпосередньо не працювала. Разом з вами? До і таких... точно не підтримую там політично його там якісь, ну, якісь дії. Чи, ну, дійсно, так. Ви правильно сказали, що всі мої голосування свідчать самі за себе. Разом з вами до відданих людей Зеленського зараховували і пана Разумкова. На вашу думку, чи зараз наш спікер веде свою окрему політичну гру? Знаєте, я з Дмитром Разумковим теж знайома давно, з 9-го року. Угу. Ми, до речі, якраз і працювали в компанії «Тіпка» разом. Він тоді був теж в «Сильній Україні», і тому ми дуже давно знайомі. Я вважаю Дмитра порядною людиною. Він вклався також в цю кампанію. Маю на увазі і президентську, і парламентську. Потім він був першим номером списку. Це він зробив там і тури, проводив. Угу. Ну, багато чого вклав. Але є все-таки, знаєте, один нюанс. Зеленський без Разумкова президентом став би. А от Разумков без Зеленського спікером не став. Він би міг стати депутатом, талановитим там спікером. Але, знаєте, отак склались обставини. І буде дуже прикро, якщо оця командність, вона розсиплеться до кінця цієї каденції. Звичайно, Разумков, він позафракційний, бо він є голова парламенту, він не може бути в фракції. Але ми все одно вважаємо його частиною команди, і він вважає себе частиною команди. Що буде в кінці цих 5 років, ну, я би не загадувала. Я думаю, що Дмитра є політичні амбіції, але деколи занадто рано. От мені здається, що зараз занадто рано. А ви бачите ознаки, що команда розсипається зараз? Я би не сказала, що це критично, це не критично. Але, ну, відбулася зміна уряду. Ми ж поміняли практично, оновили уряд. Там, ну, частина людей, звичайно, залишилася. Частина людей, які були там генеральний прокурор, там голова РНБО, секретар РНБО, теж вони не в команді. Тобто, звичайно, що ми втратили частину тих людей, які були там у 2019 році. Але це не означає, що команда не може оновлюватися, що не можуть з'являтися нові люди. Ну, це нормальний процес. Але хотілося б, знаєте, щоб ці відчуття, які в нас були 29 серпня, коли була оця нічна така перше засідання Верховної Ради, коли дійсно там на табло було, тоді ще в нас було 252 народних депутатів, от вони висвітлювалися, 252 народних депутатів. Звичайно, що ці відчуття хотілося б якомога, знаєте, довше продовжити. Все ж таки, ви сказали, що давно знаєте пана Разумкова і поважаєте, так? Якщо б він вам запропонував піти в його політичну силу, кого б ви обрали, Зеленського чи Разумкова? Ви знаєте, ви ж довго мене розпитували про Тігіпка. От я людина, яка, ну, там, працюю нормально, якщо мене ніхто там не ставить якісь такі умови непереборні. От я відчуваю, що я можу в команді Зеленського реалізувати себе професійно в Комітеті гуманітарної політики, там щось зробити для рідного регіону.
ну, я там щось прошу, ми там організовуємо, там якісь по туризму, там якісь чи по реставрації. І, ну, я відчуваю, що я, ну, можу щось зробити. От роби, от поки ти можеш щось зробити на своєму місці. І це не має там якихось доморальних твоїх, ну, якостей, там, ну, мається на увазі, що мене нічого ж не примушують робити протизаконне, якісь там речі, які мені не подобаються, то я буду, ну... Ну, якщо обирати, Разумков чи Зеленський? Зеленський. Угу, дякую. Чи зробили ви вакцинацію? Зробила. Зробила ще в березні. Ну, мені запропонували от в поліклініці в районі, в Журткові зробити, як, ну, публічній особі. І я, чесно, записалася в всі черги, збиралася чекати. Але тоді пішла оця от хвиля дискредитації від політиків. Ну, якби це говорили інфекціоністи чи лікарі, боже, ну, будь ласка, говоріть, бо ви є фахівці. Але коли почали там Тимошенко, Порошенко, це значить розказувати, що це вся індійська ваша ця вакцина ужас-ужас, то я, ну, погодилась після цього, бо, ну, я вважаю, що має бути якась політична відповідальність. От, ну, окей, треба прикладом показати, що, ну, нормально. І депутати теж там роблять ту саму вакцину собі, не Pfizer, не що, а от те, що, ну, ми отримали в першим цим траншем. Як ви взагалі розцінюєте кампанію з вакцинації? Ви маєте на увазі організацію кількості вакцин чи довіри до вакцинації? Бо це теж, що перше і друге впливає. Ви знаєте, воно якось іде, коли в нас виходив міністр Степанов, та, і постійно різні терміни казав, різних виробників, і тому, власне, ну, це формує також загальну картину. Ну, дивіться, те, що відбувається зараз в світі з вакцинами, немає от виробників, які хочуть продати, і в них ніхто не купує. Є черги. Якщо подивитися, що зараз відбувається в Індії, в них, ну, на жаль, зараз от дуже погана ситуація, там такі кадри, що, знаєте, слабонервно не смотреть, як то кажуть, в них там крематорії вже не справляються, і зрозуміло, що Індія сказала, ні-ні-ні, поки ми не провакцинуємо своїх, ми експорт закриваємо. Чи можемо ми в Києві на це вплинути? Ну, мабуть, ні. От коли у них там за 4 дні мільйон хворих, то вони кажуть, ні, експорт ми не поновимо. Тому це там домовленості з різними виробниками. І от зараз Україна, у нас вже є три вакцини. Ми не будемо брати Індію, да, Україна майже на останньому місці серед європейських країн щодо темпів вакцинації. Я абсолютно погоджую, що темпи вакцинації точно не можуть влаштовувати ні мене, ні президента, ні там будь-яку людину, яка там на вулиці. Я б вона би хотіла щепитися, і ви запитаєте, вона скажуть, ні, ну, погано. Я веду до чого? Але ваша ми не країна Євросоюзу, до речі. Ваша колега Ірина Верещук колись сказала, що якщо ми побачимо, що Степанов зірвав кампанію з вакцинації, ми будемо ініціювати його звільнення. Ну, я вам скажу так, шансів на звільнення Степанова зараз набагато більше, ніж там кілька місяців тому. І дійсно розмови про це йдуть. Я думаю, що це все-таки має бути якесь спільне рішення і уряду, і президента. Але дійсно, ну, дуже багато запитань до діючого міністра. Я не думаю, що це, знаєте, найбільш бажане крісло в кабінету міністрів. Абсолютно. Це як електричний стілець в будь-якій країні. Бо в будь-якій країні міністрів там критикують. І якщо вже говорити про, там, не знаю, Ізраїль, який ставляться як приклад, то, в принципі, у них все-таки президент зробив, ну, у свою, ну, відіграв роль в цій не міністр. А чого в нас не відіграв? І зверніть увагу, що президент уже теж втрутився, і після того в нас з'явився контракт з Pfizer'ом на 10 мільйонів. Це ж поки декларація про наміри. Дивіться, тут не важливо, як вона називається, важливо, що ми маємо отримати 10 мільйонів до кінця року. Так, ну, вона не внесена в план національної вакцинації, наскільки я знаю. Тобто це поки що, ну, щось вона таке ефемерне. Вона буде внесена. Ну, тобто, якщо вже є домовленість, що це 10 мільйонів до кінця року, то, ну, вони будуть. Ви знаєте, тут питання в тому, що коли от відбуваються там якісь спортивні змагання, то результат заміряють по фінішу. От фініш нас, да, от якийсь такий ну, реперна точка, от це кінець року. От поставила завдання там більшість дорослого населення, хто хоче, так, щоб вони були провакциновані. Ну, це лишається просто все менше і менше часу до кінця року це організувати. У нас таких реперних точок уже з цих обіцянок. Принаймні, зараз є там три,
вакцини. Уже Ковішилд, по-моєму, використали повністю, якщо не помиляюся. Уже зараз там Сіновак використовують, ну, китайську вакцину, і Pfizer. І вже привезла там AstraZeneca нову дозу, яку будуть якраз для тих, хто має отримати друге щеплення. Ну, просто воно йде, да, воно повільніше, ніж я думаю, що має статися, щоб ви дійсно визнали, я маю на увазі фракція «Слуга народу», що кампанія з вакцинації зірвана. Дивіться, вона буде зірвана в кінці, от можна сказати, що вакцинація провалилась в кінці року, якщо оці от 32 мільйони доз, які законтрактовані, не перетворюються в 32 мільйони доз, які доступні людям для вакцинації. І тоді буде вирішуватися питання по Степанову? Чи раніше? Я не виключаю, що воно може бути вирішено раніше, бо є певна така втома, знаєте, втома метала. Втома чи конкретні питання, запитання до нього, претензії? Ну, ми ж постійно ці питання ставимо, але такі відповіді не дуже конкретні. Тому ми бачимо, що президент мусить втрутитися, там вести ці переговори на своєму рівні. А теж цікаво, багато його звинувачували. Да? Ми пам'ятаємо, що від закупівлі костюмів за завищеною ціною, партія «Голос» його там звинувачувала, купа було претензій. І якось він теж міцно тримається. Ну, це, мабуть, теж, знаєте, хороша якість для політика, там, пояснювати навіть в безнадійних ситуаціях своєму начальнику, значить, чому він там правий чи не правий. Ну, там, я маю на увазі, ну, його шеф, це ж все-таки прем'єр-міністр і наради координаційні там президента. Це його добре проводить. Характеризує, я знаю, а що, як це дивіться, для так, нас? Скажімо так, я з гуманітарного комітету, не з медичного, хоч донька лікарів. Я знаю, що комітет з питань здоров'я нації, він так називається правильно, проголосував би за його відставку в переважній більшості, якби вона зараз була винесена. І, наскільки я знаю, то навіть голова комітету підписав цю постанову про звільнення. Але це має ініціювати президент. Ну, не те, щоб ініціювати, але це має бути, як мінімум, ну, погоджено і вирішено. Угу. Зрозуміла вас. Якщо згадати от події дворічної давнини, та, коли от Зеленського в нас обрали, і згадуючи ту команду, і зараз. Яка вам подобається більше? Ну, згадуючи тих людей, які були з Володимиром Зеленським від початку, і ті, які зараз його оточують. Ну, можливо, так склалося, що більшість тих людей, які я не знала, і вони були тоді в команді на самому початку, вже не в команді. Ну, крім, мабуть, Андрія Богдана, бо я його добре знала. А все-таки ті люди, ну, з якими я прийшла, які мене запросили, вони є в команді. Тому, ну, в принципі, для мене немає якоїсь особливої різниці, бо там я працюю в комітеті. А хто запросив? З тими. Ну, і Разумков, і Кирил Тимошенко, ми так одночасно. І Кирил працює, Разумков працює, там Потураєв працює в комітеті, і люди, які там я проводила в партію, мається на увазі, як там працівники, вони теж залишились. Ну, тобто, я не відчуваю якоїсь такої глобальної зміни. Я, ну, не була Гончарука, ну, знала, але не сильно знала. Ну, тобто, не якась така, знаєте, така втрата, що ну, не тужила, принаймні. Тому я відчуваю, що ця команда, вона є. От якщо будуть якісь такі сигнали, що ці люди, яким я довіряю, з якими я багато років знаюся, от вони чи втратять якісь керівні посади, чи не знайдуть себе в команді більше, тоді я почну, можливо, якісь, знаєте, в мене там сумніви. А зараз тримаємося. Володимир Зеленський, як йому дорікають, в теплій ванні? Дивіться, не може бути людина в теплій ванні, яка відкриває Фейсбук і читає все, що там написано. Розумієте? Ну, от я чесно, деколи читаю, це якесь криве дзеркало. От це криве дзеркало. Краще вийти на вулицю, може, поговорити. Може, він щось не те читає? Ну, я не думаю, людині там 40 років, як ти там, чи 42 роки, ти там, що закриєш якісь сайти. У кожного своє коло спілкування в Фейсбуці. Та ні, ну, у мене, приміром, ватників немає в сторінці. І так почитаєш, думаєш, все так прекрасно в країні. Ну, теж, це ці оманливо. Але, так, ну, я ж про це. Новини ж, напевне, читає там на тих самих сайтах, що і ми. Це точно ніхто не може обмежити в доступі до інформації. Тут, знаєте, в чому питання?
Основне, щоб цю інформацію, її там найближче оточення не намагалось трактувати так, як потрібно їм, а не з точки зору об'єктивної реальності. І дуже важливо, щоб людина, яка, ну, від якої залежить оця от повнота рішень, могла перепровірити інформацію з різних там джерел. І це, ну, наскільки я знаю, так зараз відбувається. Тобто, якщо якісь приймаються рішення, то це не одноосібне рішення, треба вислухати різні точки зору, там, з якось їх, знаєте, зібрати докупи і тоді його приймати. Звичайно, що останнє слово там за президентом, особливо, якщо мова йде про його, ну, там, дипломатичні якісь речі, про переговори мирні, про те, що стосується армії, тобто те, що в першу чергу від нього залежить. Ви допущені до нього? Як часто ви бачитесь? Можете оцінити, чи він забронзовів, як кажуть деякі політики? Ні, я б не сказала, що він забронзовів, він залишається живою людиною. Звичайно, що там з'являється якась певна, ну, втома навіть фізична від цих навантажень, бо, ну, в принципі, це дуже емоційне навантаження. От я собі можу дозволити на вихідних, там, не знаю, садити горох, да, виключити телефон, там, забути, ну, про на півдня, про світ. А президент не може собі цього. Він не може передоручити бути президентом комусь іншому. І це велике, доволі там емоційне навантаження. За ці два роки країна як змінилася на краще? От три пункти. Ну, по-перше, все-таки влада стала ближчою. От, що би не говорили, але депутати, вони стали ближчими. І президент став ближчим до людей. І знаходить оці от можливості спілкуватися. Чи сказати, що ми там виросли там 5 разів економічно? Ні, звичайно. Це, ну, поступовий процес. Але дивіться, скільки ми вже рішень прийняли, які не могли прийняти руками. Це і там ліберальні реформи, які просто відкривають ринки. Там і по землі, і по водному транспорту, і купа просто таких, знаєте, секторальних реформ, які не голосувалися роками. Знаєте, навіть є такий закон, ніхто не розуміє, там, про що він, фінансові деривативи. Прийшли автори цього закону, там, з Фінпослу, каже, 8 років ми не можемо проголосувати, і ми проголосували. Тобто є зміни, звичайно, що третє. Хотілося б, і третє, ну, ви знаєте, все-таки мені здається, що людина стає цінністю, да, для от всій системі влади. Для мене було дуже показово, це ви що зараз маєте родичам Антоненка розповісти. А я вам розповім, знаєте, як в американських фільмах, що там морські котики прилетять за тобою, де би ти не був. От наших там бранців, які були в цих тюрмах кремлівських, визволили, привезли. От я пам'ятаю ці сльози і ці емоції. Маленьку ремарочку про наших політичних в'язнів. Як, власне, це охарактеризував Арестович нещодавно? Арестович – це взагалі окрема тема. Знаєте, я людина, яка вчу, я добре знаю історію. Так от, знаєте, я не можу все-таки порівняти ні з ким, що зараз от є в Україні, ні Чорновола, ні Левка Лук'яненка, ні людей, які піднімали прапор і сиділи потім по 10 років. Ну, просто підняли синьо-жовтий прапор в 70-х роках. Є питання до там чистоти процесу, до того, як люди ставляться там виправдано чи не виправдано. Я точно, от в чому я точно переконана, що президенту не варто було тоді йти на прес-конференцію з Аваковим, коли мова йшла про, ви назвали там Антоненка, да, от по вбивству. Бо це, ну, якимось чином, ну, це може бути навіть там якийсь як сигнал, да, суспільству, що він треба довести до кінця, доказати, а потім уже, знаєте, вітати результат. А чи варто було у Верховній Раді збиратися, щоб засудити графіті на дверях Офісу Президента і на стінах? Дуже довгі були про це дискусії. Я вважаю, що варто, тому що це дуже поганий сигнал, якщо б ми це протилурували. Бо це ненормально. От ненормально обмальовувати тризуб. Ненормально прийти і пускати феєрверки, якщо ти знаєш, що в тебе в цьому натовпі є люди, які пройшли АТО, і для них ці феєрверки можуть мати, ну, травматичний якийсь. Ну, для чого давати? От я не хочу, щоб моя дитина вважала, що це нормально. Угу. Треба ж шукати причину, да? А не розбиратися в наслідках. І причину, і, ну, все-таки, як це так трапилося, що це, знаєте, відбулося. От ви ухвалили в парламенті, засудили цю акцію протесту. Чи не хоче взяти на себе парламент і, власне, монобільшість відповідальність за те, що люди вийшли і що їм нічого більше не залишалося, як палити фаєри, щоб якось привернути увагу
до суддівського такого безпреділу. Верховна Рада може приймати закон. От чим вона і займається? От в нас навіть на позачергових засіданнях, які от зараз відбуваються, десь 20% стосується судових адміністрацій, відкритості судового процесу, електронного суду, то, щоб не було там якогось, де в кого справа, де хто заховав які... Я так розумію, просто швиденько треба вже завершувати і вас відпускати. Про відповідальність. Чи наша моя відповідальність проголосувати за закони, які дають можливість працювати, набирати, щоб запрацювала ця Вища Рада, щоб набрали судді. От це відповідальність. Я, чесно кажучи, не бачила в тих написах, що вони там писали, які слова, вимагаю судової реформи. Знаєте, ну, коли... Ні, там була all cops are bastards, знаєте? Ну, було, чесно. А не вимагаю там судової... І в вимогах були, там реформа суддівська була, да, в вимогах, чесно. Знаєте, але, ну, я все-таки вважаю, що якийсь, знаєте, мирний протест це правильно і знаєте, святе право. Але якісь є певні межі, коли це перетворюється, ну, просто в, ну, безчинство і неподобство. Дякую вам.